А що пишеш на бідярську? Ні, ну я бачив, що ти там пишеш. Тепер там десь 25 людей, там повно Христу, там усе, там має бути так і має бути на російському Майнкрафт сервері. Ну та що, доброго здоров'ячка, чистований цимброве. Вертаємося в нашій рубриці «Казкуємо», бо я її дуже люблю. Я люблю пораз показкувати з деякими новими інтересними людьми. І ще найдобріки удається з ними показкувати по-нашому, що насправді досить пораз тяжко у цей час. Ну, низько у нас у гостях Петро. З Петромся я вже деякий час досить знав, насправді. Наш проект інтерфейса, вже можу сказати, наш проект, бо Петро вже більш як рік допомагає мені тручати то далі. Він є і автором, і дизайнером, і ще й вебмейстером, бо тепер у нас вже є свій сайт. Ну, все, що на ньому там видите, фактично реалізовано було Петром. Поклонися людям. Ну, поки я вже і так кланяю і всяко. Серус, ну, за мене вже уповівся Михайло, що я Петро. Я не буду зараз майже перераховувати всі свої проекти, бо у мене там усякі канали, котрі я пробував вести у Телеграмі, YouTube канал помалі зачинав. Ну, головне, що я автор на інтерфейсі, а то мій поку май русинський, май великий проект. Да. Зато ті канали на Телеграмові. Я пам'ятаю, ти там щось вів канал з якимись джерелами по язикознавству якраз, ні? Ну, ото не було, та й не є по-русинськи, або там теж світили подайки такі книжки, хоч, ну, я їх просто брав в основному із Руепортала, із того каналу із книжками, я не тямлю. Піратська шіфалта? Ну. Або то не русинський проект, там все се веде по-українськи, та й із русинських телеграм-каналів у мене є раз не дуже активний, це навіть можу повісти, уже не дуже активний повімти анекдот, де я переписую, толмачу та й пораз вгадую свої анекдоти по-русинськи. Та й мій канал битярської, де я просто пишу. А що пишеш на битярську? Ні, ну я бачив, що ти там пишеш, але може людям буде інтересно. Ну, там не є такої аж конкретної теми, там я просто пишу за те, що я чиню, хоч не дуже регулярно пишу, або пораз і було і за русинський Майнкрафт сервер, і за статистику русинського сегмента Телеграма та й другі такі проекти. За цей Майнкрафт сервер, як до МАК прийшла ідея таке вчинити? Ну, то та ідея, не можеш безумно повісти, аж ото докус моя ідея була, бо такі понуки вже і другі писали, що треба би нам, може, свій Майнкрафт сервер. Скільки там людей тепер? Тепер там десь 25 людей, хіба унікальних бавлячу, котрі хоч раз заходили на сервер. Ну, активних видали з 10. Просіковий онлайн можу повісти 5 людей. Або то доста много, то я б повів, того доста, аби комфортно бавити, ото не дуже много, або і не пусто. Він там якусь цирку поклав був таку доста, як би то пусти, ортодоксальну. Там вже мало 2 церкви, за котрі я знав. Ну, так там можеш строїти хоч де, хоч як. Там ми не маємо дуже деяких строгих правил, ось туй можеш, туй не можеш строїти. Там головне, аби не мішають другим людям, які ти на їх території построїш, то без їхнього дозволення, то не дуже буде файно.
Ну, там дві церкви, одну один челядник поклав, другу другий. Там повно Христу, там усе, так має бути так і має бути на російському Майнкрафт сервері. Понятно. А як тобі давно прийшла була ідея, як би то домак навчитися по-нашому писати? Яка була історія цього? Бо найбільше, наскільки я вижу, людям то не сильно інтересно, хоч вони і знають говорити, і має часто у родині сяк бесідує, або оби писати, читати, людям то має часто просто не інтересно. Як цим заінтересувався ти? Чесно вам повім, я не тямлю вже, як я до цього прийшов. Кожен проходив через цей період, юй, по-селюдськи, як можеш так говорити? Я каюся, був теж сякий. Кожний там був. Кони без гріха, ні? Лише всякий може прийти до того, ж по-нашому писати, та й не ганьбитися того. Май мало то не ганьба, бо ото наше. Чому би се ганьбити свого, ні? Я так спонтанно прийшов, просто трапив у хорошу компанію, та й легко ми пішло до того, бо писати по-нашому, приказувати, навіть не навчитися, а назад переучити по-нашому говорити, то вдалося мені не так легко. А в родині як говорити? Біжно дома. Я так тямлю, ти казав, що ти сам з Хуста, ні? Я з Хуста, або, уже у родині ми часто говоримо по-українськи, ясно ж проскакують наші слова, проскакують елементи нашої бесіди, або ото вже многим українське. А то сяда як поміняло з часом, це так і було від початку кількося тямиш? Таке у мене чувство, після того, як ми перебралися із Хуста у Унгвар, у Великий Варош, то вже як пішло ми по-українськи. Великий Варош. Привет київлянам, ти Великий Варош. В масштабах попри Хуст, то вже Великий Варош, знаємо як то. Про мене Мункач та й Унгвара то вже Великий Варош. Ось який в нас той стандарт, нам ти доста 50 тисяч у віку, бо то вже був Великий Варош. Та кажеш, що як так вже прийшло скорше після приїзду сюди. Не в тебе одного, штрьоми він був руно туди, як і перебравимося в Ужгород. Просто ж бивим тут без родини, знаєш. Та я сам достамся наскоро перетягнув. Також українська бесіда стала основною бесідою комунікації, бо майбільше через день говорив з цимборами, у університетові, во школення було по-українськи, і, то було доста шиковно. Мені се так видати, коби я се перебрав з родиною, та моя родина би се ніяк не переключила на українську бесіду, то би се просто не стало. А то вже така специфіка. То свої фактори. Костя того майна твердо держав, якось не дуже. Як ти то видиш у будучності? Це суто якісь, може, задумки, ідеї на якісь дальші проекти, може, має великі, має інтересні. Як ти то видиш? Безумно є деякі плани. А такі, що можна не казати? Лиш за тобі, кажи. Раз у мене у планах, який буде на той час, які будуть сили, та я би хотів теж помалі заходити у YouTube, або не із того, не ставати конкурентом. У мене, в принципі, вже деякий старт є. Я би хотів у Балковий YouTube зайти. Я бачив, у тебе там вже є канал, і вже в ньому є там пару відео, але вони сугубо
як би то пояснити, без коментарів такі. Без коментарів, без контекста. Без контекста. Ну, я просто раз не мав аж так много часу, аби там деякі писати навіть коментарі, ну, аудіокоментарі. Та завтра я чинив мої такі меметичні відео. Ну, перві 3 Заберіть вещи. Ні, ото вже даже можу повісти, що то вже другий етап. Там далі йдуть, після таких меметичних відео вже пішли CC за Minecraft сервер, де я просто там літав. Так і себе якраз було. Де я вже літав, знімав, як на нашому сервері раз били шаркання, тепер кимся взяв чинити відео за те, що там люди построїли. Ну, або вони мають скоро строїли, я встигав учинити відео. Ну, а вже потім, коли буду чувствувати маю віреним, та вже б хотів давати і деякі аудіокоментарі, ну, у форматі так, як Я розумію. Тут і летсплей робить якісь, Я хіба теж щось таке пробував, лише із своїми специфіками. Ну, мені повезло, що тебе на твічові все, а на YouTube повторити і нарізки. Я насправді не дуже знав, як робити той формат летсплеїв. Наприклад, як би ти пояснив, чинив на твічові стрім із Frostpunk, котями, коникав та плюс в чат. Воно мені все дуже любило, бавка була дуже інтересна, і я пак хотів накрутити якраз такий летсплей, як каже. Та накрутив їм ще 4 години відео ігрового процесу самого. Як їм то бавив, одну конкретну карту, я і там прийшов до кінця такої. І далі думав він сісти просто, написати на то деякий текстовий сценар, зачитати його і понарізати на то із тих 4 годин щось понабирати по контексту, аби пасувало до того, що говорю. І воно мені щось не йде. Воно в мене там лежить на диску вже більше місяць, на то просто не йде. Не знаю, мені це то раз тяжко йде. Много роботи, який так чинити раз лише відеоматеріал, а пак лише коментарі. Доста. Тут і меми, що нарізав теж із острова, з тими бомбаками, де там люди засікли. То це не те, що много часу тривало. Учора шурив там відео на, може, минуту, то я на нього стратив файну годину часу. Всяк є, я не знаю. Хіба не було там дещо аж такого тяжкого, бо воно ся просто раз май скоро не чинить. А ведь мені хобить скіл, то вже не знав. Треба май тренувати, треба май часто за таким займати, коротше. Тут у тому мемі, де Гомер Сімпсон стоїть, та й у нього так ззаду прикапчені усі ті жирові складки. І то так можеш підписати, що та минута, котру видять позирачі, та й та година. Година едітування. Та сяк. Тарас каже, що з таких глобальних проєктів сугубо сись YouTube канал з Балкан. А як люди знайдуть? Поза того ж, я за нього так аж серйозно раз не брав, та я не мав якого плана, я раз хочу мати контент. Як люди знайдуть тот канал, ти ся впишеш? А вже пак займати деяким маркетингом. Понятно. Значить, раз ніяк не знайдете. Все так з нашими руснацькими писателями. Знаєте, якщо хочете купити книжку, то мусите йти в ньому домі, і він вам їх подарить, погостить, подякує, що сте прийшли, інша ви книжку не купите. І все, як хочете знайти мій канал, мусите прийти в ньому домі, позвідатися, як це називає то ютуб, і він вас сам добавить. Не ви знайдете. Дисклеймер, до мене не треба ходити. Дисклеймер, не треба ходити до нього. Я теж не знав, де же. Не бачу. Ясно. Та що, це було досить інтересно, дякую за бесіду. Удачі тобі у твоїх
будущих проєктах Дякую. із балками, та й не лиш, треба буде зайти на тот майнкрафтовий сервер. Бо я ще такое не бавив, мені сьогодні раз тяжко де буде меникати. Може там є дещо інтересно. Кіть уже є церков, значить там все жиє. Ну, та сяк. Лиш, ну, церква є, а священника раз немає. То вона раз так стоїть, тож може дати пожертвування, А раз нікому тим айно. урядувати, айно. Понятно. Ну то що, прикапчуйтеся на майнкрафтовий сервер, буде у вас шанс стати священником. Просто раз Майнкрафт сервер, він так має пройшло їх чисто. Оби була така, як би то повісти, приязна атмосфера, оби не требало класти деякі дуже строгі правила. Ну, он раз такий має... Свій. Айно. Просто. Має руснацький. Ясно. Ну, добрий. Ну то що, дякую всім, хто нас никат. Бавте Майнкрафт, никайте бавки, не знаю, робіть дещо. Слухайте, мамко, їжте кашу, Айно. ходіть у шапці. Айно. І не ганьбіться свого. Красно дякую, майтеся.